Сьогодні рятувальники Донеччини відвідали поранених піротехніків Євгена Безкровайного та Дмитра Слепканя, які зараз на лікуванні в Дніпровській обласній лікарні імені Мечникова. Про це розповіла речниця головного управління ДСНС у Донецькій області Вероніка Бахал. Травмованим ДСНСникам колеги передали медикаменти та гроші на лікування. Наразі хлопці проходять інтенсивне лікування та потребують всебічної підтримки, не лише матеріальної, але й моральної. Рятувальники дізналися у лікарів, як просувається лікування та чи потрібні додаткові ліки або препарати. Рятувальники поспілкувалися із рідними травмованих та запевнили їх, що ні в якому разі не залишать хлопців один на один з бідою. За словами Вероніки Бахал, стан поранених рятувальників зараз оцінюють як середній, їхньому життю нічого не загрожує. Нагадаю, група рятувальників підірвалася 9 квітня під час розмінування території поблизу насосної станції неподалік селища Зайцеве на Донеччині. 40-річний старшина служби цивільного захисту Олег Бойцов від міновибухових травм загинув на місці. Сьогодні на сайті Слов'янської міськради створена петиція перейменування вулиці Кронштадтської в його честь. Щоб петицію розглянула місцева влада, вона за 90 днів має набрати 250 голосів.